Ви дивитеся «Суспільне Донбас». Підписуйтеся на «Суспільне Донбас» у соцмережах. Другу добу росіяни ведуть наступальні дії в районі Авдіївки на Донеччині. Лікар з Німеччини передав благодійникам в Костянтинівку своє стоматологічне обладнання. Переселенець з Добропілля шиє військову форму в Києві. На цих фото знищена техніка росіян, яку підбили бійці Нацгвардії. На ній окупанти штурмували позиції українських воїнів під Авдіївкою, розповідає Руслан Музинчук. Це два танки, три БТРи та одна бойова броньована машина. В першу чергу це заздалегідь ведення якісної розвідки, що досить допомагає. Ну і, звичайно, навченість бійців, які можуть швидко взаємодіяти із артилерійськими підрозділами, суміжними підрозділами Збройних сил. Воно задіювало досить, скажімо так, значну кількість бронетехніки. І окрім бронетехніки, тут ворог втратив і чимало особового складу. Руслан Музинчук каже, росіяни готувалися і підтягували резерви. За цю добу було знищено взагалі силами оборони на цьому напрямку 16 танків та більше 56 БМП. Тобто саме така кількість, велика кількість бронетехніки, вона свідчить про те, що дійсно тут і механізовані підрозділи залучені, і те, що дійсно ворог тут має непогані сили. Але в той же час ми бачимо, що взагалі Авдіївський напрямок, Мар'їнський напрямок, він періодично активізовувався і в попередні місяці, і наші захисники тут мають досить непогані укріплені позиції, досить непогані і географічно вигідні ділянки для того, аби утримувати цю ділянку. Аби посилити свої сили на цьому напрямку, росіяни перекидали резерви з Херсонської та Запорізької областей, каже військовий експерт Михайло Жирохов. Плани були взяти Курахово, вони не взяли Курахово. Ось якщо вдасться в напрямку Авдіївки і далі, в напрямку Константинівці, там що там далі, в ту агломерацію їм дуже-дуже важливо це вийти на кордони Донецької області. Їх завдання зараз, звісно, взяти в кільце, перерізати шлях сполучення Авдіївки, з великої землею, скажімо так. Тому наступ йде з двох напрямків. І, на жаль, на обох напрямках є у них певні успіхи. Руслан Музинчук додає, цими атаками росіяни хочуть завадити контрнаступу сил оборони на Запорізькому напрямку, відтягнути бригади ЗСУ. Юлія Слабінська, Олександр Забродін, Суспільне новини Донбас. З реактивних систем залпового вогню та артилерії російські окупанти обстрілюють Очеретинську громаду, повідомив Суспільному начальник тамтешньої військової адміністрації Микола Коваленко. Сьогодні були обстріли Первомайське, Уманське, Нетайлове, Новосилівка перша знову була під обстрілом сьогодні. Також біля Очеретиного були обстріли, це в районі Новокалинова. Наслідки на сьогодні у нас електропостачання багато де пошкоджено. Високовольтну лінію 35, вона йде з Карлівки до Очеретиного. І місцеві лінії пошкоджені по силам. У нас в громаді залишилось на сьогодні два села, там де є на сьогодні електропостачання, і то навіть не повністю, а інші зараз без електрики. ДТЕК і РЕС працюють, відновлюють. За даними поліції, росіяни минулої доби обстріляли 16 населених пунктів Донецької області. У селі Катеринівка росіяни поранили 16-річну дитину. Ще одну цивільну особу травмовано в Неліпівці. Желанне російські війська накрили з РСЗВ «Ураган», пошкодили 6 приватних осель. Під ударом росіян перебувала й Курахівська громада, розповів Суспільному начальник міської військової адміністрації Роман Падун. За минулу добу відбувся один обстріл міста Курахова. Під обстрілом були околиці міста та приватний сектор. Пострадавших немає. Руйнування всі уточнюються. Напередодні поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали з Красногорівки 84-річну жінку. У її будинок того ж дня влучили російські снаряди. Я впала, поламала бідро. Мою хату зовсім розбило. А ви з ким жили? З ким жили ви? А з ким я жила? В общем, я сама вже жила. А де ваш чоловік помер, родителі умерли, а діти роз'їхались, почали стріляти. Роз'їхались хто куди, де не стріляли.
Жителям Красногорівки поліцейські спільно з волонтерами доставили гігієнічні гуманітарні набори. Вдаємо, возимо його вдома. Останній вот, раз буквально як шарахнуло під верхньої з лівої сторони, як він навіс і осіпило дверь. А перед цим вже кілька разів так стріляє. За даними поліції області, Красногорівка щоденно перебуває під обстрілами росіян. Минулої доби внаслідок ударів окупантів у місті загинула одна людина. Олександра Зос, Юлія Бережна, Суспільне новини, Донбас. Це бойовий дрон «Тарас Бомбер». Він виготовлений в Україні. Тренується ним вправлятись екіпаж 43-ї окремої механізованої бригади «Небесна Мара». Зазвичай працює три людини. Це командир екіпажу, пілот і інженер. Плюс може бути водій. Загалом командир екіпажу, він як менеджер керує всіма процесами, плюс як в ролі штурмана виступає. Пілот, якби вже знаходиться в окулярах з джойстиком. Кожен з екіпажу дрона має свої обов'язки, розповідає боєць з позивним «Медоїд». Інженер групи готує та прикріплює боєприпас. Оператор доставляє дрон у ворожу ціль. Знаходять ворога наші розвідники. Вони літають на «Мавіках», шукають підходящі цілі нам. Зазвичай це або піхота ворожа, або їхні бліндажі, або, звісно, їхня техніка. Тарас Бомбер може нести до 1.5 кілограми ваги. Окрім українських дронів, бійці використовують за кордоні FPV-дрони «Камікадзе», додає командир екіпажу на позивний «Куба». За допомогою такого дрону екіпаж може нанести ураження на відстані до 15 кілометрів. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас. Команда громадської організації «Світлячки Благо» в Костянтинівці розвантажує стоматологічне обладнання, яке привезли з Німеччини. Ми знаходимося зараз в приміщенні, яке ми взяли в оренду, щоб вийшло запустити цю стоматологію. Стоматологія буде нести в більшій степені благотворительний характер. Некоторі слої населення, люди з обмеженими фізичними можливостями, там пенсіонери будуть отримувати безплатні услуги. За словами Сергія, за таке обладнання коштує десятки тисяч доларів. Зараз ми це все привезли, ми будемо це все потихоньку підключати. Ми вже працюємо в пошуку хорошого, якісних медработників. Будемо запускати. Це все дуже серйозне обладнання. Тут стоматологи будуть предоставляти багато услуг. Буде і рентген зубов. Обладнання громадської організації «Світлячки Благо» в Костянтинівці надав лікар-стоматолог Вольфганг Гольцер. 35 років він приймав пацієнтів у цьому будинку німецького міста Фріцлар. Цю практику я прийняв, тому що мені дуже сподобалося місце розташування. Ці старі будинки, прекрасна площа, і це обладнання та устаткування мені теж дуже сподобалися. Практика попереднього власника функціонувала 5 років, а потім він її продав, а я купив. Нині 69-річний лікар йде на пенсію. Дуже складно самому все розібрати і вивезти таке обладнання та устаткування на утилізацію, тому я дуже радий, що знайшовся хтось, хто все відразу забере. Ну і, звичайно, я радий, що благородна мета благодійності так само присутня. Крім того, батько моєї дружини був родом з України, і мені важливо, що все обладнання поїде саме туди. Це повністю обладнана приватна стоматологічна практика для одного лікаря. Вона включає в себе 2 лікувальні кабінети з 2 лікувальними стоматологічними. Чоловік передає все, чим облаштований його офіс у 100 квадратних метрів. Це операційне обладнання, рентген-кабінет, лабораторія з виготовлення протезів, компресор, ресепшн, дезінфікуючі установки. Обладнання у клініці від 2 до 40 років. Це автоклав для стерилізації інструментів, аби вони були стерильними, їх знову можна було використовувати для роботи. Мова йде в першу чергу про інструменти, які можуть поранити слизову оболонку і використовуються для операцій. Це пристрій для очищення інструментів. Він працює за принципом посудомийної машини, але з вищою температурою і з більшою кількістю налаштувань та можливістю контролю за процесом. Тут показується, що відбувається і коли процес закінчиться, щоб інструменти продезінфікувалися. Розібрати меблі з технікою для транспортування лікарі допомогли волонтери та представники Мальтійської служби допомоги. З цього вийшов такий невеличкий проєкт, який ми зараз організовуємо з нашими партнерами у місті Костянтинівці, благодійною організацією «Світлячки Благо». І ми передаємо повністю цей стоматологічний кабінет туди, де наші партнери
згодою з нами повинні організувати соціальний стоматологічний кабінет, щоб обслуговувати там соціально незахищені категорії громадян в Україні. Проєкт назвали «Соціальний стоматологічний кабінет». У цьому соціальному кабінеті повинні працювати лікарі, зубні лікарі, за рахунок власного часу, на громадських засадах обслуговувати громадян. Оскільки їм потрібні будуть розхідні матеріали, ми намагаємося ще в рамках цього проєкту залучити певні кошти саме на розхідні матеріали. Аби розібрати обладнання, завантажити його та відвести за 2,5 тисячі кілометрів на Донеччину, волонтерам знадобилося 2,5 тижні. Також сьогодні разом з обладнанням вони привезли гуманітарну допомогу для лікарні та місцевих жителів. Надія Задорожня, Данило Черниченко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас. Дуже багато є пристроїв, і це дуже важливо, тому що все це прискорює, полегшує роботу та покращує якість. Так, за допомогою спеціального електроножа закрійниця Лариса Чіпкова вирізає деталь майбутньої форми для військових. Попередньо прикладає підготовлене лекало на тканину. Дуже часто зараз воєнні жалуються, що... Сьогодні дуже часто військові скаржаться, що брюки рвуться по сидінню. Вони залазять на машину, на танк, на броньовик, роблять різкий рух і швом тріскаються. Тобто все це я роблю, слухаю, враховую та розробляю модель. Потім її адаптую до наших можливостей. Розробляю по деталях, роблю крій та швачки шиють. Розробляю по деталям, швею вже шиють, вже краю шиють. Олена Борцова – киянка. Одяг для військових почала шити півроку тому. На пошиття одного виробу, розповідає, витрачає від 6 до 10 годин. Ткань хороша, вона лежить. Тканина хороша, вона лягає дивовижно. Прострочуєш рівно, значить вона рівно лягла. Праскою, парогенератором ми все розрівнюємо, кожну складочку. Там більше деталей, там липучки для будь-яких наклейок. Тут пати такі, щоб підтягнути манжет. Внизу теж є. Там деталей більше, звичайно, ніж на звичайному одязі. Підприємство з пошиття військової форми створив у жовтні минулоріч переселенець з Добропілля Ілля Єлін. За цей час майстри зшили понад 2 тисячі одиниць виробів для військових. Близько 500 з них віддали захисникам України безкоштовно, каже власник підприємства. На Донеччині у нас був проєкт по пошиттю спецодягу для шахтарів. Все було майже готове для запуску, були дилери для збуту цієї продукції, але почалась війна, у нас все стало на паузу. От, і десь так вже влітку 22-го року ми вирішили рухати все до Києва. В Києві, звісно, вже спецодяг для шахтарів – це не актуально, це не тренд. Перші 5 брюк ми шили десь, мабуть, 2 тижні, поки там дівчата зрозуміли, як це саме робиться. За словами Іллі, працюють майстрині щодня на промислових швейних машинках, евакуйованих з Донеччини. Частину обладнання підприємець придбав вже у Києві, як, наприклад, оцю двоголкову швейну машинку. Це машинка сучасна. Ця машинка сучасна, шиє вона однією ниткою. Тобто, якщо ми перемикаємо, одна голка працює на сполучний шов. Вона поєднує дві тканини. Коли нам потрібно зробити оздоблювальний шов, ми перемикаємо, відвертаємо, і ось дві голки працюють паралельно. Відворачуємо. І от дві ігли працюють паралельно. На підприємстві працюють 5 людей, 3 з них – переселенці з Донецької області. Серед них і майстриня Оксана з Добропілля. Розповідає, за день підприємство виробляє близько 20 одиниць виробів для військових. У своєму виробництві використовуємо дуже якісну сировину. Це Туреччина, Німеччина. Все востребовано по сезону. Да. Літом же ж потрібні футболки, літні да, штани. А зимою ще теплі, да. Ще теплі куртки, да, дуже востребовані. Да. У планах підприємства – шити військову форму для жінок, додав Ілля. Інна Ливанська, Олександр Батарчук, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас. В
Ви дивитеся «Суспільне Донбас». Підписуйтеся на «Суспільне Донбас» у соцмережах.